Пологовий будинок номер 3. Тут лікарі з журналістами не спілкуються. На момент зйомок – жодної породіллі. Ті, хто виписуються, під програму уряду не потрапили. Ситуацію з видачею бейбі-боксів пояснили в Департаменті соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. Ця підготовча робота, яка була необхідна, вона на даний момент проведена. Вкладений договір на поставку пакунків з моряка, також проведені роботи фінансового забезпечення. Тому кожна жінка, яка народила включаючи 1 вересня і далі, вона отримає пакунок малюка. Перші поставки пакунку малюка, вони заплановані на 10 вересня. Загальна вартість речей в кошику – 5 тисяч гривень. Право його отримати має кожна породілля протягом 30 днів після пологів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.